Привіт, мене звати Олег, я представник шкільних ліг зі стріт-воркауту. І сьогодні вам розкажу про техніку виконання вправ і як все буде відбуватися. Почнемо з підтягувань. Підтягування має бути строго за підборідок. Повністю руки випрямляємо і підтягуємося без ривків, без інерції. Підтягуємося строго, гарно, за підборідок. Віджимання на брусах. Віджимаємося до 90 градусів в ліктьовому суглобі, без ривків. І гарно, чітко віджимаємося. Віджимання від землі. Буде спеціальний кубік, який обмежує вам рух. Ставимо ручки трошки ширше. Віджимаємося до доторкання кубіку. Продовжуємо до присідань. Максимум 2 секунди паузи в верхній точці і виконуємо максимальну кількість повторень. Вис над перекладиною, фіксуємось над підборідком і фіксуємо максимально довго. Воркаут – це силовий вид спорту, але ми хотіли об'єднати дітей і зробити командну роботу. Тому кожне вправо буде мати певну кількість балів, які будуть сумуватися і давати команді змогу виграти. Отож, давайте приступимо до регламенту. Вис над перекладиною. 5 секунд – це 1 бал. Це є 5-7 клас, хлопчики. Далі, відтискання від підлоги – також хлопчики, 5-7 клас. Одне повторення – 1,5 бали. Присідання, також 5-7 клас, дівчатка, одне присідання – 1 бал. 8-9 клас, підтягування на турніку хлопці. Одне підтягування – це 3 бали. І віджимання на брусах, одне повторення – це 2 бали. І відтискання від підлоги дівчата – це одне повторення – це 2 бали. По тим всім балам, по тим всім вправам буде робитися сума. Ваша команда може це проявити і взяти перше місце. Всім дякую за увагу. До зустрічі на змаганні. Всім перемоги.